І починаємо випуск з неприємної новини. Зелена гілка метро сьогодні завмерла на декілька хвилин. На станції метро Палац спорту пасажир упав на колії. Тож у напрямку Червоного хутора стали всі потяги. Тривало це близько 5-7 хвилин. Про стан чоловіка поки що не повідомляють. Якщо вам вдалося зафіксувати щось неординарне, важливе і цікаве, не лише ДТП на дорогах, то надсилайте свої світлини чи відео на наші месенджери WhatsApp, Viber, Telegram за єдиним номером 068 044 044 1. І ми обов'язково покажемо ваше відео в ефірі «Київньюзруму», зазначивши і його автора. Будемо творити новини столиці разом. В Україну прийшли сильні морози, тож в столиці запрацювали спеціальні пункти обігріву. Там можна і просто посидіти, зігрітися, також пригощають чаєм і печивом. Зараз в одному з таких пунктів перебуває наша журналістка Софія Григорчук. Соню, привіт! Розкажи, будь ласка, що пропонують в таких пунктах та чи багато людей звернулося по таку допомогу за останні 2 дні? Вітаю, Яніно. Людей по допомогу звернулося ще поки небагато, на жаль чи на щастя, не знаємо. Але давай усе по порядку. Ми перебуваємо на вулиці Кібальчича, за адресою Кібальчича 14В. Це будівля ЖЕКу номер 409. І готові вам усе показати. Якраз тут знаходиться один із таких пунктів обігріву. Бачите, це така зовсім невеличка кімнатка, хоча впевнені, що вона може помістити щонайменше 10 людей. Тут приємна кімнатна температура, тож на це також не скаржимося. А отут, бачите, сидить якраз пані Ольга. Вона сьогодні чергує у пункті обігріву. Тож, пані Олю, вітаємо. Розкажіть, будь ласка, про кімнату. Чим вона забезпечена? Добрий день. Люди тут можуть у нас зігрітися, попити гарячого чаю. Для цього ми забезпечені всім необхідним. Нас забезпечили і чай, і цукор, і печиво, одноразовий посуд, умови заварити чай. Є також умови у нас помити і продезінфікувати руки. В наявності є аптечка для надання першої медичної допомоги. Тобто все необхідне для життя. І туалетна кімната також є? Так, умивальник, туалетна кімната з необхідними санітарними засобами для дезінфекції рук. Як бачите, в принципі, все необхідне для людей, що потребують допомоги, тут надають. Ми також поспілкувалися з паном Олександром Висоцьким. Він спеціаліст цивільного захисту і курує якраз цей пункт обігріву. Він нам розповів, як готувалися до прийому нужденних. І давайте його послухаємо. Ми організували цей пункт на першому поверсі, щоб було зручно людям приходити сюди одразу, не шукая там это помещение. Мы готовы сюда принимать людей целодобово, вот, забеспечивая их горячим чаем, вот, всеми необходимыми минимум продуктов. Ну і поки конкретно ця кімната ще чекає таких відвідувачів чи людей, що звернуться по допомогу, пан Олександр каже, що ще трошки зарано, оскільки холоди тільки почалися і морози ще не вдарили настільки сильно, пройде, можливо, ще 4-5 днів і сюди вже і ця кімната наповниться нужденними. І хочемо зазначити, що у кожному районі є щонайменше 3 таких пункти обігріву, їхні адреси можна знайти на сайті Київської міської державної адміністрації, бо вони не всі працюють цілодобово, конкретно цей пункт цілодобовий, сюди можна звертатися завжди. І тут можна отримати першу допомогу, вас тут напоять, трошки нагодують, ви відігрієтесь, підживитесь. І кілька пунктів навіть мають банки одягу за потреби. Вам там видадуть навіть шкарпетки дефіцитні. І теплий одяг, навіть взуття. Ось така інформація поки. Яніно, тобі слово. Дякую, Соня. Це була наша колега Соня Григорчук. Вона якраз пробувала в одному із пунктів обігріву, які нещодавно запрацювали в столиці для безхатьків. І, можливо, тому що, можливо, не сильні, не надто сильні морози вдарили, хоча зима вже справжня прийшла. Я думаю, що люди будуть ще звертатися, кому потрібна допомога. Щодо зими. Прийшла зима, і вона принесла із собою неприємні сюрпризи киянам, а ще додалося роботи травматологам. Півсотні містян отримали травми через ожеледицю. Про це повідомила керівниця служби департаменту охорони здоров'я Наталія Вишневська. За її словами, лише за 14 січня травмувалися 48 дорослих. Медики дали поради, як уникнути травм під час ожеледиці на дорогах. Треба йти повільно, не тримати руки в кишенях, йти подалі від проїжджої частини, обходити металеві кришки люків і не носити взуття на високих підборах.
слушні поради і актуальні, бо сніг і далі підсипає у столиці та у регіонах, а температура знизилася до мінус 9 градусів. Більш сильні морози синоптики прогнозують на 18-19 січня. Столичні комунальники зреагували на негоди оперативно. До очищення доріг вони залучили 156 одиниць техніки та 64 бригади з ручного прибирання. Першочергово комунальники обробляли підйоми, спуски та дороги із бруківки. Наша техніка вийшла о 4-й ранку, вже були на об'єктах, в парках, скверах, да? 6 одиниць техніки. І, мабуть, десь до 8-ї ранку, до 8:30 вона працювала щодо очищення доріжок. Всі доріжки вони встигли очистити, снігу випало там до 20 сантиметрів, ми справилися. Наразі працівники підприємства там працюють на ділянках і дочищають там вже біля самих лав, біля урн, струшують з дерев сніг і так далі. Тобто процес ще йде, але в принципі всі доріжки ми очистили і встигли. Мер Києва Віталій Кличко закликав водіїв бути обережними і дотримувати швидкісного режиму на дорозі. А столична влада зі свого боку, зауважив Кличко, зробила все можливе, щоб негода не паралізувала дороги. У всіх районах працювали колони великої та малої техніки, що оперативно розчищували проїжджі частини від снігу. Майже 40 бригад з ручного прибирання вночі розчищали сніг на тротуарах і зупинках громадського транспорту. Усього останні доби до прибирання в столиці були залучені майже 5200 працівників всіх комунальних підприємств. Хто не прибирав, той і винний. Від світанку майже сотня інспекторів з благоустрою контролюють, як підприємці та інші балансоутримувачі прибирають свої території від снігу. Вже винесли понад 400 приписів та склали більше 40 протоколів. Про це розповів виконувач обов'язків директора департаменту міського благоустрою Тимур Ткаченко. Підприємства, установи та організації, незалежно від їхніх форм власності, зобов'язані належно отримувати закріплені за ними території, прибирати сніг та ожеледицю на 10-метровій ділянці навколо об'єкту. За порушення адміністративна іде відповідальність. Ну і далі будемо говорити про пандемію коронавірусу у цифрах. І почнемо зі столиці. Отже, у Києві майже 900 нових інфікованих. Занедужили 20 дітей та 40 медиків. До лікарень госпіталізували майже 80 пацієнтів. Наступний показник – це ті, хто хворобу подолав, а таких понад 800 містян. Від ускладнень померли 20 людей. Найбільше нових заражень зафіксували у Дніпровському, Деснянському та Дарницькому районах. Ну а загалом у Києві понад 121 тисяча підтверджених випадків COVID. Ну і також, як повідомляють у КМДА, для хворих на коронавірус обладнали ще понад 3 тисячі ліжок із подачею кисню. Для цих потреб місто виділило майже 30 мільйонів гривень. Місто визначило для прийому хворих на коронавірус понад 5 тисяч ліжок в 29 закладах столиці. Три з них – заклади «Укрзалізниці». Сьогодні хворих на коронавірус вже приймають 23 медзаклади, де підготували 4 тисячі ліжок. З них з подачою кисню обладнано понад 3100 ліжок. Зокрема, 2120 ліжок з централізованою подачею кисню. Щодо ситуації в країні загалом, отже, за минулу добу виявили майже 8200 інфікованих. Одужало на понад 2000 більше людей. Якщо точно, то 10328. Від ускладнень померли понад 160 тяжкохворих. Найбільше нових заражень зафіксували у Києві, Запорізькій, Львівській областях. Ну і на сьогодні в Україні понад 1146900 випадків захворювань на COVID-19. Також у МОЗі повідомили, вакцини від коронавірусу для України буде закуповувати британська організація, з якою наше міністерство співпрацює з 2015-го. Міжнародна організація Crown Agency, вона матиме повноваження, зокрема, на укладання контрактів відповідно до проведених попередньо Міністерством охорони здоров'я, керівництвом держави, перемовин, а також логістичний супровід вантажів.
Від себе хочу сказати, що цілком вітаю таке рішення уряду. Crown Agency – це організація родом з Великої Британії, вона має відповідну гарну міжнародну репутацію. Компанія на цей час вже займається безпосередньо закупівлею вакцин від COVID-19 для різних країн, зокрема вона законтрактована і урядом Великобританії. Просив хабаря у розмірі $2000. Столична прокуратура затримала начальника управління «Київтранспарксервіс» за підозрою у вимаганні коштів. Посадовець нібито обіцяв підписати договір про розміщення зарядних пристроїв для електромобілів на столичних парковках. Саме за це просив 2000 зелених. А вже коли отримали, наскочили правоохоронці. Підозру вже оголосили. Ми надіслали офіційний запит у «Київтранспарксервіс». Відповіді поки немає. А ось що розповіла «Київньюзруму» речниця столичної прокуратури. Після отримання ним цієї суми хабаря, $2000, його затримали. А вже йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу. Це одержання неправомірного вигоду службовою особою. І підготовлено клопотання до суду про обрання запобіжного заходу. Будемо просити тримання під вартою з визначенням альтернативи у вигляді застави в максимальному розмірі, який передбачений законом. Неочікувана подорож хвостатого. Котик з Одеси дістався аж до Ізраїлю в контейнері із цукерками. Про це розповів директор одеської експедиторської компанії Star Shine Shipping Олександр Віннік. Світлини виклали на сторінці компанії в соцмережі. Морська подорож пухнастого мандрівника тривала цілих 3 тижні. Аби вижити, кіт прогризав коробки та їв цукерки. Як він потрапив у контейнер, дізналися, коли переглянули відео із камер спостереження. Хвостатий із-за цікавості заліз туди під час завантаження товару. Ну а тепер міркують, що ж робити з котиком, чи повернути в Україну, чи залишити там. Ну а ще в компанії міркують, що тепер робити з солодким товаром, який погриз пухнастий. Адже цукерки виявилися надто дорогі. Цукерки не дешеві, вони дорогі. І на декілька тисяч доларів, можна сказати, вони попали. Виникали різні ідеї, і на кшталт, що зробити челендж, повернемо кота додому, або просто надаємо ізраїльське громадянство. Не купуйте, а візьміть із притулку. Вам потрібен він вірний друг. Чи, можливо, ви давно мрієте завести кошеня? Зараз це зробити дуже просто. Під час локдауну Київська міська лікарня ветеринарної медицини обіцяє безкоштовно доставляти котів та собак у родини задля прихистку безпритульних. Щоб скористатися послугою, треба обрати на сайті тварину, яка сподобалася, зателефонувати або написати Центру захисту тварин у Фейсбук. Достатньо вказати ім'я тварини та домовитися про зручний час. І поки котів та собак транспортують, виключно в межах Києва. Ну а разом з 4 лапами другом фахівців привезуть повний пакет документів на тварину. Безкоштовною послугою таксі для покинутих тварин від ветклініки можна скористатися до 24 січня. За минулий рік ми прилаштували понад 750 тваринок, це і котики, і собачки. В цьому році вже декілька собак і котиків також поїхали додому, ще січень не закінчився. І під час локдауну ми ввели таку послугу, яка була і працювала в нас на початку карантину. Якщо якась тварина вам сподобалася, і ви розумієте, що це дійсно ваша тварина, ми можемо безкоштовно доставити її до вас додому. Мама нечайна і народила, і ми забрали щеночка. Сьогодні забрали? Ні, не сьогодні, ми забрали 1 січня. А вона дуже гарна, і я дуже рада. Дуже гарна собака. Як звуть? Джек. Локдаун триває, але для любителів кіно це золотий час нарешті подивитися всі новинки і цікавинки, на які завжди бракувало вільного вечора. Насичену добірку до вікенду на різний смак та формат зібрав наш культурний оглядач Микола Полосін. Всім привіт, це Микола Полосін і кіноафіша. Сьогодні дізнаєтесь про перенос шпигунського бойовика, добровольця на безлюдний острів та кращі фільми топового кіноресурсу.
Рік тільки почався, а кіно вже переносять. Шпигунський бойовик Саймона Кінберга «355», реліз якого планувався на січень цього року, через пандемію перенесли на січень наступного. За сюжетом, група з 5 спецагенток зі всього світу об'єднується, аби зупинити таємну організацію, що загрожує всьому людству. Варто відзначити і зірковий каст фільму, до якого увійшли Джесіка Честейн, Лупіта Ньонго, Пенелопа Круз, Даян Крюгер і Фан Бінбін. Увага, кіномани! Шведський Гетеборзький кінофестиваль шукає добровольця, який готовий ізолюватися на острові на тиждень та дивитися фільми. Їжа, ліжко та екран – це все, що вам буде доступне на маяку, який знаходиться на острові Патерностерн шведського архіпелагу Богуслен. У вас буде тиждень, аби переглянути добірку із 60 фільмів фестивалю. У такий незвичний спосіб організатори показують нове сприйняття кіно у часи пандемії. Прийом заявок по 17 січня. Голосують глядачі. Найбільша у світі база кіно IMDb оприлюднила список найпопулярніших серіалів 2020 року за смаками користувачів платформи. На верхівці рейтингу – супергеройський фільм «Пацани». Друге місце – за кримінальною драмою «Картковий будинок», а бронза – у детективу «Темрява». Також у топ-10 увійшли «Ферзовий гамбіт», «Корона», «Мандалорець», «Відьмак» та інші. Погодьтесь, є що подивитись. Отакий кіносвіт, а чим він ще вражає та розважає, дізнаєтесь вже завтра у кіноафіші.